Протягом крайніх півроку центральні бази резерву танків так званої Російської Федерації спустошились на майже 400 одиниць танків. Цю інформацію повідомили аналітики з платформ Risagam, військовий віщун та Mortis Athena. Такий темп дозволяє компенсувати поточні втрати, розповіли аналітики. Проте стійкість цієї тенденції впродовж 2023 року і на початку 2024 року свідчить про досягнення максимального обсягу процесу модернізації та відновлення танків. Темп розконсервації трохи знизився порівняно з попередніми роками, але спостереження свідчать, що це передусім через зниження якості техніки, яка розконсервовується. Це призводить до збільшення часу і ресурсів, необхідних для відновлення кожного танка. Аналіз головних бронетанкових заводів показав велике перенавантаження майданчиків, що свідчить про перевантаженість цих підприємств. Ми дослідили практично 95% основних місць, де могли б зберігатись танкові резерви, розповіли аналітики. Загальний підрахунок показав, що придатними до розконсервації та відновлення є 3150 танків на центральних базах резерву танків та 1300-1500 танків на майданчиках очікування та поряд з цехами основних бронетанкових заводів. Проте технічний стан 3150 танків, що залишилися на базах, дуже різноманітний і часто дуже сумнівний, зазначили дослідники. На базах зберігання не було враховано танки без башати та танки в зонах утилізації, які практично повністю розібрані на запчастини та не підлягають використанню навіть як донори для запчастин. Такого обсягу достатньо, щоб забезпечити безперервне відновлення танків до початку 2026 року, підсумували дослідники. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!